Вранішня облава та подвійне затримання у селі Козил-Терчек у Кіровському районі Криму. Окупаційні ФСБівці приїхали 3 машинами без номерів, вдерлися до оселі Алюстаєвих, налякали родину та викрали 2 братів – Джафера та Аліма. Я накинула халат, бегу вниз и говорю: вы кто, вы вообще зачем пришли? Он мне сначала ничего не сказал, но потом они сказали: про подрыв вы знаете? Я говорю: ну знаем, ну и что подрыв? Я говорю: у нас мужья дома постоянно сидят, а мой муж вообще дома работает каждый день, никуда не выходит. Они приехали со своими понятыми, то есть они вообще левые, мы вообще их никогда не видели, никогда не знаем. Я вообще ничего не понял, я не знаю, кого успокоить, кому бежать. Не дали мне с ребенком проститься. Вышвырнули меня с автобуса. В военном люди. Цього разу силовики не приховували, що хлопців вивезли до окупаційної оправи ФСБ у Сімферополі. Крім натяків про якийсь підрив, нічого більше не пояснили. Про звинувачення, які ймовірно висуватимуть братам Алюстаєвим, поки також нічого не відомо. Окупанти схопили жителя Севастополя. Знову через дописи в мережі. Цього разу 32-річного чоловіка звинувачують у закликах до припинення російського вторгнення в Україну та образах окупантів. Саме це, на думку російських силовиків, називається публічною дискредитацією російської армії. Потім додали ще й звинувачення в екстремізмі через буцімто заклики до насильства над окупаційними поліціянтами та їхніми родинами. Жителю Севастополя, чиє ім'я поки не установлене, погрожують 5 роками в'язниці. Примітно, що цього разу облаву влаштували саме окупаційні поліціянти, а головний каральний орган ФСБ не засвітився. Сергій Шойгу набрався сміливості і заходився грозити Україні за удари по базах окупантів у Криму. Щоправда, десятки попередніх атак аеродромів, складів і Чорноморського флоту проігнорував. Удари помсти по так званих центрах ухвалення рішень в Україні російський військовий міністр анонсував лише в разі використання ракет Storm Shadow та Хаймарс. Використання такої зброї по об'єктах в Криму Шойгу вважатиме втягуванням США та Великої Британії у війну. Виходить, удари з інших систем він цілком схвалює. Войовничі заяви російських можновладців про удари помсти по Києву стали вже звичними. Їх чутно щоразу, як палає у Севастопольських бухтах чи обвалюється Керченський міст. Більше 40 тисяч кримчан за 9 років окупації закликали до свого війська росіяни. Про це розповіла очільниця Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. За її словами, йдеться саме про призовників, а не тих, хто добровільно пішов служити загарбникам за контрактом. Правозахисниця пояснила, що уникнути призову до окупаційної армії майже неможливо, бо це загроза в'язниці. Карають від штрафів до 2 років за ґратами. Та й навіть після цього людину все одно відправляють на незаконну службу. Після початку повномасштабного вторгнення Росія почала приховувати справжні масштаби призову. Недолугими фейками росіяни лише виставляють себе дурнями. Так, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов відреагував на чутки про нібито свою смерть чи кому, які розповсюджували російські пропагандисти. Упродовж місяця вони вигадували нові версії поранення шефа української розвідки, буцімто після удару ракетою «Кинжал» по його офісу. Далі вони ж чітко розуміли, що фейк буде розвідчим. І вони виставлять дурнями, в принципі, самі себе. Але вони спіймали на цей гачок таких всесвітньо відомих, в лапках, як то кажуть, експертів на кшталт Ківі там і так далі, які прямо з піною рота розповідав, що я вже там спочатку загинув, потім воскрес, потім в кому якусь впав.